Тернополянка Лілія Ратушняк о 8-й годині веде п'ятирічного Марка у тернопільський дитячий садок номер 22 на вулиці Богдана Лепкого. Мушу, бо нема виходу, я сама одинока мама, мені нема де лишити. Батьками з вихователями все повідомлено, були проінформовані. Довідка в нас є, все як має бути, ми здоровенькі, контактів не були. Перед входом у дитячий садок медичні довідки перевіряють, дезінфікують руки вихованцям та батькам, вимірюють температуру. Скринінг проводитимуть кілька разів на день. Все записують у бланки. Для цього облаштували три ранкові пункти медичного огляду. В дитячу групу батьків не пускають. Дітей зустрічає вихователька. Сам передньому опитуванню має бути 9 діток. Обов'язкові умови – це є маска, батьки приводять дітей у масці. Кожних 4 години ми обов'язково міряємо дітям температуру. Кожних 2 години помічник вихователя протирає дезасобами всі поверхні. Після того, як помічник вихователя протерла всі поверхні, провітрюємо обов'язково хвилин 15 наше приміщення. Якщо погода дозволяє, то ми після ранкового прийому поснідали, провели заняття і виходимо на вулицю. Це середня група номер 1. Перед сніданком вихованці миють руки. Відтепер користуватимуться тільки паперовими рушниками та рідким милом. Дистанція між дітьми у групі має бути 1,5 метри, розповідає вихователька Ольга Кучма. Вона показує, на якій відстані будуть діти спати. Ті ліжка, які постелені білизною, діти на них лягають спати, а ті, що покривалами, вони вільні. І таким чином ми зберігаємо дистанцію під час сну. Щодо ігрової зони, також старалися розбити ігрові зони так, щоб діти зберігали дистанцію між собою. Оскільки килимок заборонено, ми замінили їх на такі резинові килимки-пазли, які також знаходяться на дистанції. Щодо наших харчоблоку. Також, як бачите, за кожною партою сидить одна дитина. За словами виховательки Ольги Кучми, в групах користуються тільки тими іграшками, які можна мити і дезінфікувати. М'які іграшки прибрали. У дитячому садку діє 13 груп. Сьогодні із 350 вихованців прийшли більше 100 дітей, каже завідувачка тернопільського дитячого садка номер 22. Не перевищуючи 10 дітей, то батьки нам пішли на зустріч з розумінням, тому що є можливість ще трошечки притримати дітей. Десь засоби, всі засоби індивідуального захисту управління освіти і науки міста Тернополя нам доставило. Ми маємо повністю, ми забезпечена кожна група, зокрема, на батьківську плату взагалі це ніяк не вплине. Батьки оплачують, як і раніше, тільки за харчування. Як розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк, дитячі садки Тернополя сьогодні відвідали 2115 дітей. Решту батьки приведуть за 2 тижні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.